літній дорозі Київ-Ковель, а саме. Були вилучені тютюнові вироби марки «Фест» без марок акцизного податку у кількості 60 тисяч пачок. Кузьмичов Сергій Вікторович та Панасюк Ярослав Анатолійович подали апеляційні скарги, в яких просять ухвалу слідчого судді скасувати, задоволені клопотання слідчого про накладення арешту відмовити, зобов'язати старшого слідчого Максимчука повернути власникам вилучене майно. Кузьмичов у своїй апеляційній скарзі посилається також на те, що не був жодним способом повідомлений про час і місце розгляду клопотання слідчого про накладення арешту на майно слідчим суддею, чим порушено його право на захист. Крім того, зазначає, що огляд автомобіля було проведено на трасі без його дозволу та будь-яких пояснень, а в протоколі неправдиво зазначено, що такі дії працівників поліції проведено за його згодою. Вважає, що арешт на майно накладено безпідставно та незаконно. Якби затримали на реалізації, на придбанні, я б розумів, але наскільки мені відомо, таких фактів немає, принаймні. Станом на сьогодні вже пройшло певний період часу. Кузьмичова, я так розумію, як ймовірного підозрюваного вчинення цього злочину, навіть в якості свідка ніхто не допитав і не спитав, звідки в тебе ті сигарети, звідки в тебе там машина, хто власник цієї машини і так далі. І на якій підставі цей Кузьмичов чи інша особа, не знаю, хто керував цією? Кузьмичов керував машиною. На якій підставі не керував? Йому просто дали на сьогоднішній день законодавство, не забороняє з тих паспортом, довіреність не потрібна. От везуть захований у тому автомобілі 60 тисяч пачок цигарок без акцизного збору. Кому вони належать? Ви вже вияснили? Ваша честь. Першочергово я особисто Кузьмичова відбирав пояснення, однак Кузьмичов відповідно до статті 63 Конституції України відмовився надавати дані покази щодо обставин перетранспортування даних цигарок. Його ніхто на митниці не затримував, що він возив ці сигарети. Він здійснював перевезення по території, як на кордоні, до кордону ще там досить далеко. Він здійснював перевезення по Україні. Жодним законом, на мій погляд, це не заборонено. Ми не запитуємо, чого вони так були заховані? Для чого їх так заховати? Мені невідомо. Можливо, якраз для того, щоб податкова, не створюючи незаконних перешкод, не зупиняла. Суд апеляційної інстанції дійшов висновку, що апеляційні скарги до задоволення не підлягають. Ненакладення арешту на даний автомобіль та виявлені у ньому тютюнові вироби можуть призвести до їх зникнення, втрати чи пошкодження або настання інших наслідків, які можуть перешкодити кримінальному провадженню.